дозволив цього року виділяти кошти, вільні кошти місцевих бюджетів на поточний стан та капітальний ремонт доріг державного значення. Тобто дороги державного значення будуть фінансуватися за рахунок двох джерел. Таке право набуло чинність з 1 липня, і таке право з'явилося також і в Полтавській області. В принципі, у вас дороги хороші, я вже приїхала. У вас дороги ідеальні. Я приїхала в цю Україну, я маю право на це говорити. Це дійсно так. Кажуть, ми зробили такий конкурс для себе, які ж самі антидороги в нас у державі. Тому я озвучу ті області. На першому місці Харківська область. Ну, вчора вони вже доповіли, що вони ті райони вже почали ремонтувати. Тобто це те, що біля, близько біля зони АТО. Куп'янськ, великі бурлаки. І Ізюм ще там більш-менш нормально. Але там, де там було, це просто неможливо. Я вам наведу такий приклад, можливо, він не коректний, але забезпечить вас від деяких речей. Я ніколи не думала, ми дороги там такі гармошечки, і вниз ями по метру і по два. Я на наради запізнювалася на 2 години, ми не розрахували. І саме головне, чи інвалідом не залишилось, розірвалася мінеральна бутилка води, я такого ще не бачила. Ну, бутилки від тих гопинок розірвалися. Ну, ось такі речі. Тому, шановні колеги, хто водії, то в машинах, в салонах не тримайте бутилок мінеральної води, бо я це відчула на своїй голові і на своєму обличчі.